Прогноз погоди на суботу, 24 червня. Схід сонця 4 година 56 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у раку, 31 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,4 в Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 34,9 у 1946 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 червня 2017 року у Миколаєві та області вночі очікуються короткочасні грозові дощі. Вдень хмари розійдуться, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 31 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 28 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 30 градусів.